Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини – Ветеринарне, Борисівка, Амбарне та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Козача Лопань, Золочів, Стариця. О 22.02 в селищі Золочів Богодухівського району внаслідок ворожого обстрілу КАБом пошкоджені 5 приватних будинків та лінії електромереж. Без постраждалих. О 21.15 ворог здійснив обстріл КАБами села Козача Лопань Харківщини. Району. Влучання по відкритій території. Без постраждалих. О 18-ті у селі Курилівка Куп'янського району здійснено ворожий обстріл. Без постраждалих. На сьогодні евакуйовано з двох громад 157 дітей. Вільховацької – 37, Великоборлуцької – 120. Енергетики продовжують працювати 24/7 над ліквідацією наслідків обстрілів. Наразі відключені до 200 тисяч абонентів міста. Діаграфік погодинних відключень електроенергії для Харкова та громад області – Мерефянської, Люботинської, Зміївської, Балакліївської, Чугуївської, Ізюмської, Богодухівської та Дергачівської. Графіки перебувають в процесі коригування. Рятувальники звітують. За минулу добу здійснено 144 оперативних виїздів. Двічі за добу рятувальники виїжджали на гасіння сухої трави на відкритому просторі, яку підпалювали ворожі обстріли. Одна з цих пожеж виникла у селі Курилівка Куп'янського району, інша – у селі Золочів Богодухівського. Відповідно, їхня площа склала 1,5 та 1 гектари. В обох випадках обійшлось без постраждалих. Проте у Золочеві вогнем артилерії пошкоджено 5 будинків та лінію електромереж. Загалом минулої доби вогнеборці ліквідували 105 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 66,5 гектарів. Окрім попередніх двох випадків, решту цих пожеж спричинили самі люди, продовжуючи випалювати сухостій всупереч закону, застереженням надзвичайників та здоровому глузду. Внаслідок побутової пожежі в житловому багатоквартирному будинку загинуло двоє людей. Подія трапилась о 20.32 на проспекті Перемоги у Харкові. Горіли домашні речі та меблі в одній з квартир на площі близько 30 квадратних метрів. Загинули 78-річна жінка та 19-річний хлопчик. Надзвичайники врятували за допомогою висувної пожежної драбини з вікна другого поверху жінку з дитиною. Ще 10 мешканців були евакуйовані на свіже повітря. За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог здійснив одну безуспішну атаку в районі Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгоєн та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі ворог атакував Україну дронами камікадзе. За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили 9 ударних БПЛА типу «Шахет». 8 з них було знищено у межах Миколаївської та Одеської областей, звітують військові. Протягом доби окупанти атакували і Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Херсонську, Запорізьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкоджені цивільної інфраструктури. В Одесі та в одному із районів області діють екстрені відключення світла. Про це повідомили у ДТЕК. Вночі окупанти пошкодили один із високовольтних енергооб'єктів НЕК «Укренерго». Щоб зменшити навантаження на мережу, сьогодні в місті не працюватиме електротранспорт, також обмежено споживання промисловості, йдеться у повідомленні. У Харкові після триденної зупинки запустили метро. Підземка працює по всіх лініях, інтервал руху – 20 хвилин. Мер Ігор Терехов подякував енергетикам за роботу. У місті та області також введені погодинні графіки відключення електроенергії. Відновлювальні роботи після масштабного удару 22 березня продовжуються. Останні російські атаки на енергетичні об'єкти України завдали збитків щонайменше на 100 мільйонів євро. Про це повідомив голова НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Посадовець підкреслив, що в «Укренерго» були готові до ймовірних атак на енергосистему. Був сформований склад необхідного обладнання та матеріалів. Персонал проходив потрібні тренування. За його словами, більше тяжких наслідків вдалося уникнути, в тому числі завдяки інженерним укріпленням на енергетичних об'єктах.
У головному управлінні розвідки Міністерства оборони України розповіли деталі про ураження великого десантного корабеля Росії «Ямал». У ГУР повідомили, що 23 березня у тимчасово окупованому Криму відбулось успішне вогневе ураження об'єктів Чорноморського флоту держави-агресора Росії. За оцінками воєнної розвідки України, характер пошкоджень носить критичний характер. Пробоїна у верхній палубі зумовила крен на правий борт. Харків постійно перебуває під обстрілами російських агресорів, і не виключений був минулий тиждень, цей тиждень. Так, дуже серйозна руйнація енергетична система, яка є. Ситуація дуже важка. Сьогодні працюють працівники Харковобленерго, Укренерго, наше комунальне підприємство долучилося для того, щоб відновити енергопостачання, бо все залежить від цього. Ми маємо сьогодні підключення водомережі, практично всі будинки харків'ян сьогодні з водою і каналізацією. Що стосується опалення, то десь приблизно 60% домів харків'ян підключено до опалення. Що стосується енергетики, то є відключення, є включення. Тобто сьогодні енергетики стабільно не можуть подати електропостачання на все місто, але працюють над відновленням. Приблизно десь 40% зажило на домов харків'ян, і вони з електроенергією. Остаточних прогнозів нема, вони працюють, бо дуже серйозна руйнація, зруйновані всі трансформаторні підстанції, зруйновано ТЕЦ, тому працюють для того, щоб якнайшвидше відновити, але сьогодні неможливо сказати, що це буде точну дату, ніхто не може нам сказати, але будемо працювати разом з урядом для того, щоб якнайшвидше відновити електропостачання по всьому місту. 1 300 000 мешканців сьогодні постійно перебувають у Харкові. До війни, нагадаю, вам було більш ніж 1,5 мільйона, але ми мали тільки 300 тисяч студентів, тобто можливо було казати, що до війни у Харкові постійно перебувало приблизно 2 мільйони людей. Кожен для себе приймає таке рішення, буде він залишатися у Харкові чи буде виїжджати. Такої ситуації щодо евакуації з міста не стоїть, його ніколи не стояло. Тобто ми працюємо і місто живе, місто працює. Працюють супермаркети, працюють автозаправочні станції, працюють аптеки, декілька фітнес-залів працює. Тому неможливо казати, що, знаєте, евакуація. Це, по-перше, неможливо, бо люди хочуть, люди дуже люблять своє місто і всі практично хочуть залишатися у нашому рідному місті, до речі, місто герої. І будемо відстоювати своє місто, будемо працювати для того, щоб якнайшвидше відновити електропостачання і щоб люди були зі всіма послугами. Крім цього, у нас працює транспорт, так дійсно не працює електротранспорт, бо це сьогодні неможливо в умовах дефіциту, але працюють наші муніципальні автобуси, до речі, безкоштовно проїзд у Харкові з початку війни. Крім цього, працюють пункти незламності, і люди приходять туди. Крім цього, працює безкоштовна роздача їжі, видача їжі. І я хочу сказати, що і погодна умова, на щастя, дозволяють нам, щоб у людей був більш-менш гарний настрій. Другий день Харків живе в умовах блекауту після масованого обстрілу енергетичної інфраструктури. Місто і досі без тепла, світла, а подекуди і мобільного зв'язку. Та незважаючи на атаки ворога і їхні наслідки, місто живе і працює. Відкрити всі пункти незламності. Вони були відкриті ще вчора з 5 години ранку і працюють в цілодобовому режимі. На сьогодні скористалися більш ніж 16,5 тисячі мешканців міста пунктами незламності. Там можна підзарядити свої мобільні телефони, випити гарячих напоїв, і люди користуються цим. Крім цього, там є інтернет, і це теж дуже слушно для людей.
працюють практично всі супермаркети, магазини, аптеки. Люди теж туди заходять і мають можливість і підзарядити мобільні телефони, і скористатися тим інтернетом, який є в цих установах, відкрити наші комунальні установи. Поки наземний і підземний громадський електротранспорт паралізований через неструмлення міста. Щоб люди могли пересуватися Харковом, запровадили альтернативний варіант для перевезення населення. Працюють громадські автобуси, бо у нас не працюють сьогодні ні метрополітен, ні трамваї, ні тролейбуси, але ми змінили все це автобусами, це муніципальні автобуси в місті. Мають місце проблеми і зі системами сповіщення про ракетну небезпеку. Про повітряну тривогу оголошують рятувальники та поліцейські через гучномовці, курсуючи містом на спецавто. Щодо роботи телефонів критичних служб, то у місті функціонує резервний номер, за допомогою якого можна викликати швидку. У нас працює телефон гарячої лінії, це муніципальний телефон 1562, який ми отримуємо повідомлення і передаємо у швидку медичну допомогу, і вони виїжджають. Але хочу сказати, що нема такого, щоб зовсім не працював зв'язок. Так, він, як ми кажемо, гуляє, але насправді зв'язок є, дійсно не всюди, але люди можуть скористатися, пройти декілька кварталів, і там з'явиться зв'язок. Що стосується лічбових закладів, то всі лічбові заклади працюють. Ми перейшли на роботу по генераторам. Так, використовуємо генератори для того, щоб всі лікарні працювали. Для нужденних у Харкові відчинені соціальні кухні. А якщо оцінювати загалом, то гуманітарна ситуація, повідомив мер Харкова, абсолютно стабільна і прийнятна. Вчора ми нагодували практично 40 тисяч мешканців, і сьогодні теж працюємо, будемо працювати у неділю, щоб люди мали можливість отримати гарячу їжу. Працюють практично всі супермаркети, працюють автозаправочні станції, працюють практично всі аптеки, працюють практично всі ринки, тому немає жодного дефіциту, і це я дуже вдячний нашим підприємцям, які, знаєте, дуже налаштовано конструктивно, вони працюють і роблять все можливе для того, щоб і місто більш-менш нормально жило. Як довго у місті залишатиметься така ситуація, спрогнозувати важко, каже Ігор Терефов. Все залежить від робіт з ліквідації наслідків після ракетної атаки, що була наймасштабнішою з початку повномасштабного вторгнення. Я дуже вдячний нашим харків'янам, які тримають Харків, тримають, як кажуть, строй для того, щоб Харків завжди був, є незламним містом, містом-героєм. І я дуже вдячний і пишаюсь кожним харків'янином, незважаючи на всі війни. Люди у місті, люди працюють, роблять все можливе для того, щоб місто жило. Леся Коплюк, Євген Кличко, Юрій Бобикін, Харків новини. Єврейська спільнота Харкова відзначила одне з найвизначніших свят року – Пурім. Цього дня читають сові естер, дарують друзям вістівні подарунки, дають пожертвування нужденним, влаштовують банкет і веселяться. Одним із головних символів Пуріма є дитяча костюмована вистава. Це свято говорить про те, що світло проти темряви завжди переможе. Свято дуже актуальне у наш час, коли ми перебуваємо під агресією, і особливо місто Харків, що так страждає від війни. Але, незважаючи на це, ми тут відзначаємо, живемо і не лише мріємо, але в нас є впевненість, що скоро буде перемога і все буде якнайкраще для кожного харків'янина, для кожного жителя України. Пурім – визначне свято для кожної єврейської родини. Кажуть, воно найвеселіше в році і є символом перемоги над злом. Воно найрадісніше, найвеселіше, завжди забуваються про усі невзгоди, про усі проблеми, незважаючи на те, що в нас тут був блекаут і ще продовжується. Незважаючи на це все, ми святкуємо, радіємо і відзначаємо таку подію у історії єврейського народу. А костюми, що означають костюми? Це цариця Естер, а це
просто хлопчик вибрав те, що йому сподобалося, надів шляпу. А взагалі, в основному вибирають костюми, пов'язані з цією історією цього свята. Це Ахашверош, це цариця Естер, але можуть бути взагалі різні костюми, не прив'язуючись до теми. Пурім має глибоке релігійне значення, але також є чудовим шансом для дітей провести час з сім'єю, насолодитися іграми та святковим частуванням. Цікава і легенда створення Пуріму. Сягає вона корінням в давнину часів стародавньої Персії. Це був день, коли ворог хотів всіх євреїв разом, щоб їх більш ніколи не було на землі. Але все обернулося іншим. Взагалі по-іншому. Чому? Тому що всі молилися, тому що всі повірили в свої сили. Була молитва, була віра. І була жінка Естер, яка об'єднала круг себе життя, тому що всі їй повірили. Наш ворог був знищений, а народ витримав це і став ще сильнішим. Тому кожного року ми говоримо, що наша Україна так само повинна стати сильнішою. І нехай це свято стане для всіх якимось особливим. Єврейська громада у Харкові – це дійсно проукраїнські люди, які тримаються тут разом, допомагають одному одному і дуже допомагають місту. Харківський міський голова привітав єврейську громаду зі святом Пурім та подякував головному рабину міста за підтримку харків'ян ці важкі часи. У Харкові проживає багато різних національностей, зауважив Ігор Терехов. Але всі ми українці, підкреслив він, і всі харків'яни прагнуть сьогодні одного – перемоги. Дуже приємно святкувати разом з вами. І дійсно, як вже сказав Репа Мойша, що ми обов'язково переможемо. В цьому немає жодного сумніву. І дійсно буде ще нове свято, і будемо разом святкувати. Хочу побажати, щоб завжди була така радість, яка є зараз на ваших обличчях, на обличчях наших дітей. І хочу побажати, щоб якнайшвидше настав мир у нашому Україні і в нашому славетному місті. Місто Героїв Харкова. Дякую вам, зі святом вас! Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків. Новини. З 21 березня у Харкові стартувала щорічна акція щеплення від сказу домашніх тварин. Для зручності і комфорту мешканців міста вакцинують собак та котів у районних дільницях комунального підприємства «Житлокомсервіс». Ми профілактуємо хворобу на сказ, так як лікування на неї немає. Тому щеплення обов'язково. Так як це захворювання є зоонтропонозним, ним хворіють як тварини, так і люди. У нас з початку року вже в Харківській області зафіксовано 30 випадків насказ. Із них собаки, коти і трошки лисиць. Бажаючих скористатися акцією багато. Пані Валерія привела на щеплення двох своїх красунь. Розповідає, собаки з'явились у її житті волею долі. Першу, голодну і виснажену, підібрала під парканом будинку. Тепер це її улюблениця Зірка. Другу я приютила, була в Горожах вона маленька, я її приютила, пастерилізувала, щоб не було ніяких проблем. І вони прижилися. Одній 8 років, одній 10,5 років. Прививаю, тому що треба обов'язково, щоб не було сказу. Для себе, для безпеки. А ось ці гарнюні на ім'я Мей, розповідає господарка, лише 4 місяці. Біля дому побачила об'яву та вирішила сходити, бо приймаю за здоров'я свого цуценя. Вона в нас з'явилася місяць тому. Тим часом до дільниці завітав пан Микола зі своїми 4 котиками. Каже, обов'язково прищеплює їх від сказу щороку. Тому що це потрібно робити, щоб забезпечити себе і тварин від цієї небезпечної хвороби. Так що отак ми вирішили. Ну, не доводилося стикатися, чи були випадки? Ні,
дай Бог, не доводилося. Щепити домашніх улюбленців на базі районних дільниць комунального підприємства «Житлокомсервіс» можна буде до 21 травня. Та ветеринари зауважують, що ветлікарні у Харкові щеплюють тварин протягом всього року. Коштує навіть не вакцинація, а реєстрація тварин стоїть 11,05. Що це значить? Це як примітка для тварини з нашою підписью і печаткою, що тварина була привита лікарем державного підприємства. По місту Харкову ми прививаємо за год 30 тисяч тварин, 22 тисячі собак, 8 тисяч котів. Тож, враховуючи небезпеку породи, віднайдіть час, закликають ветеринари, та зробіть щеплення своєму чотирилапому другу. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Стас Гришко, Олександр Уваров, Харків новини.